черговий раз загружаємо те, що можемо загрузити. Закарпаття – багатий край, і ми вдячні Богу за те, що маємо, а маємо те, що маємо. І якщо в 90-ті роки ми чекали гуманітарну допомогу, то зараз ми вже відгружаємо гуманітарну допомогу. А нашим же одновірникам, солдатам, бідним, які живуть за пределами. Добро заради єдності та братерства. Підтримуючи своїх співгромадян, християни Закарпаття відправляють на Донеччину продукти харчування. Також приймають закарпатці в гості дітей з регіонів, які потерпають від бойових дій. Кажуть, це дуже допомагає порозумінню. Ми хочемо допомогти тим людям, які сьогодні потребують того, щоб бачити, що ми загружаємо тут всі продукти питання, нашу закарпатську водичку, для того, щоб вони там попили. І вони вдячні за то закарпатцям, вони всі розуміють. Ми в прошлому році приймали дітей з Бахмутської школи. У нас присутні були 40 дітей з Бахмутської школи і 3 вчительки, директорка школи виконавчого, яким вони приїхали в Закарпаття, і вони думали, що тут зовсім другі люди, що їх не приймуть, їх не зрозуміють. Але коли вони приїхали в Закарпаття після недільки їхнього відпочинку, вони всі прекрасно порозуміли, де вони попали. Акції допомоги та підтримки своїм співвітчизникам відбуваються вже не вперше. І, за словами організаторів, триватимуть надалі. В прошлому році наші місії нашої церкви, нашого союзу відправили 138 тонн на схід України. В цьому році ми молимось і бажаємо ще більше відправити, допомогти тим, які зараз в проблемах, в розрусі, в стражданнях, в горі, в вдовстві та сиротстві. Тому хай добрі люди завжди творять добро. І те, що ми можемо робити і робимо, це тільки слава Богу. Підтримка та допомога залишатимуться фундаментом, який допоможе знайти шляхи порозуміння. Навіть коли настане мир, подібні акції будуть невід'ємною складовою для об'єднання країни.